Централізоване водопостачання села Мар'їнське на Криворіжжі завтра може припинитися. Наразі мешканці роблять запаси на подвір'ях, а влада заповнює резервуари. Водосховище через підрив Каховської ГЕС обмінило до критичних показників. В деяких прибережних до нього громадах вода відійшла від берега на 100-300 метрів. Тож незабаром водоканали, які качали звідти воду, технічно не зможуть цього робити. Влада розробляє альтернативні шляхи забезпечення людей водою. У Зеленодольській громаді на Криворіжжі найважче з водою зараз у селі Мар'їнське. Поки централізоване водопостачання там ще є. Але найвірогідніше вже завтра – крани будуть порожніми, каже міський голова Дмитро Невеселий. Поки ж вода ще тече, місцеві роблять запаси. Пан Сергій закачав у басейн 2 куби. В залежності від того, там наскільки душем пользуюся, якщо не буде води, тільки на пітьо, ну, 2 куби. Нам в середньому там около 5 кубів на місяць вистачає води. Це якщо там без всяких поливів. Але місцевих найбільше турбує не питна, а технічна для поливу городів. Кажуть, все просить води. Та важко взагалі, все сохне. Я не знаю, як воно все кінчиться. Чим воно кінчиться, не знаю. Все повисихало, все сохне. А що його підгорнула ту картошку, вона сохне. Водички нема. Воду, казали, вже будуть відключати. Я не знаю, як ми городи будуть. І взагалі, ну, в мене, наприклад, теж розсада посаджена. Жалко, ну, пропаде і остатися без помідорів теж. Мар'їнський сільський голова розповідає, місцеві живуть переважно за рахунок риболовлі та городництва. Через різке падіння рівня води у Каховському водосховищі водкарям там тепер робити нічого. Та й врожай ягід, овочів та фруктів під питанням, бо сподіватися на опади в їхній кліматичній зоні марно. Наш край дуже славиться фруктами, виноградниками, розведенням полуниці. Все це пов'язано з поливом, з зрошенням. Якщо це і в тому числі і всі інші види овочів, і овочів, і фруктів. Якщо зникне вода, звичайно, в селі буде надзвичайно складно виживати. Нині у Мар'їнському зо 4 тисячі жителів, 10-та частина – переселенці. Представники влади кажуть, без води людей не залишать. Вони вже розробили плани її підвезення. Звернулися до партнерів з проханням допомогти з водовозками, а до експертів – щодо буріння артезіанських скважин на території всієї Зеленодольської громади. Бо з обмілінням Каховського водосховища поступово зникає вода в колодязях та звичайних скважинах. Скважини – це потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі, але це скважини дуже складні по виконанню їх, тому будемо зараз шукати експертів, які зможуть дати нам відповідь, чи є можливість знайти цю артезіанську воду саме в цьому населеному пункті і в населених пунктах нашої громади. Каховське водосховище забезпечило водою 2/3 жителів Криворізького району. Враховуючи те, що наразі рівень там впав нижче робочих показників для водоканалів, найближчим часом люди можуть залишитися без централізованого водопостачання. Щодо рівня води, наразі фіксується щоденно і почасово фіксується рівень води на території Каховського водосховища. Зараз майже вже на критичному рівні, але говорити про те, наскільки він упав ще рано, тому що вода ще витікає і повністю не зупинилась. Але повністю без води люди не будуть. Поки в області не реалізують проєкт з 2 водогонами, мешканцям постраждалих через підрив ГЕС районів Дніпропетровщини доставлятимуть питну воду. Допомагатимуть як міжнародні благодійні організації, так і інші регіони України. Альона Вєтрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».